Доброго дня, шановна пані Гаяне. Дякую, що ви дозволили нам прийти сюди, до цієї майстерні. І наскільки я знаю, це не просто майстерня, вона є абсолютно такою меморіальною. Вона надихана різними майстрами, причому все це дуже цікаві імена. Скажіть, а хто от... Ви зараз працюєте в цій майстерні. Так. Це ваша майстерня. Так. Мені вона надана спілкою художників. А до мене тут була моя мама 74-го або там точно 75-го року вона працювала. А до мами тут був Олексій Шовкуненко. А до Шовкуненка перед війною Другою світовою був їм вчитель Федір Кричевський. Вчитель моєї мами. Ваша мама Тетяна Нилівна Яблонська. Це видатна художниця. І ви знаєте, я от перед нашою зустрічю думав про те, от визнана художниця. При житті дуже знана, займали її посади, і як художник була знана. І в той же час доля її досить така була не те, що непроста, інколи були трагічні буквально моменти, якщо брати з позиції художника. То її визнавали і піднімали на п'єдестали, то її твори забороняли. Я ось тримаю в руках цю книжечку. Це книжечка, яка була випущена в 2017 році. 18. Рік тому. Рік тому, так, у 2018 році. А сьогодні, у 2019 році, ця книжечка як подія, яка відбувалася 50 років тому. Як свідчення тої події. Свідчення, так. Да. Справа в тому, що 50 років тому була випущена, начебто нічого такого крамольного і не було. Да? Випущена була книжечка творів художниці Яблонської, Тетяни Яблонської, з баладами Івана Драча. Вона була підписана до друку, вона була видрукована накладом 4 тисячі примірників. І потім через примхи чиновників, через те, що комусь одному або не одному з них не сподобалася манера, в якій були виконані роботи Тетяни Нилівни, весь наклад пішов під ніж. І ви казали б, три примірники, так збереглося? Книжиці. Мама його дуже берегла, але трошки він так уже обтріпався за ті всі роки. Був ще один в видавництві, і наскільки мама мені казала, ще в покійного Бажана, але то вже ніхто не перевірить. А в Івана Федоровича Драча навіть не було свого. Не було свого примірника. Так, така історія. Знаєте, я думаю, що причиною того, що знищили той весь наклад, ми достеменно не знаємо, що саме. Може, справді стилістика творів Яблонської на той час. Можливо, тематика, що фольклорна тематика. Абсолютно. І потім, знаєте, зміст віршів Драча, бо, знаєте, там хтось міг побачити щось, таке. Коротше, цензура раптом схаменулася і почала все різати в прямому. Порізали весь наклад. Mm. Мама берегла ту книжечку, знаєте, такий був раритетний предмет у нас. Він і є. Слава Богу, ви бачите, все-таки існує оця от історична пам'ять, яка не відходить від такої великої людини, як Тетяна Яблонська. Іван Драч так само. Іван Драч так само, на жаль, вже відійшов теж від нас. Ми ще встигли перевидати за його. І Іван Федорович бачив, так? Він бачив, звісно, була красива дуже презентація в музеї літератури. Він був такий щасливий. Ніхто не знав з присутніх, що він вже дуже важко хворий. Знаєте, він був такий радісний просто. І читав, там одна була улюблена балада мамина: «В мого роду 100 доріг, 100 століть у мого роду». Вона знала на пам'ять цього вірша, дуже була горда, що по її роботі написаний той вірш. І Іван Федорович Драч читав це з трибуни. Знаєте, то була така подія, справді, дуже зворушлива. Книжка повернулася як пам'ять.
Тетяна Нилівна народилася ще в 1917 році. І разом з родиною вони переїздили до Одеси і пізніше до Кам'янця-Подільського, а пізніше опинилися в Луганську. Непрості події сприяли цим всім переїздам. І, наскільки я знаю, це бажання емігрувати. Батько хотів емігрувати. Батько хотів емігрувати. І вивезти родину. Він прагнув того всіма силами, але не вдалося. На початку 30-х вже кордони були закриті, і це дуже важко було здійснити. Але він робив все, щоб тільки втік. Він же ж сам викладав малювання, так? Тобто у нього була тяга до живопису. Він мріяв бути художником, навіть поступав в Академію мистецтв, але не витримав екзамени. Він трошки вчився в Хутемасі, один рік вчився. Але фахівцем він був історії і літератури. Він викладав літературу в школі. Ага. Але малювання також трошки тим навіть заробляв. Він володів академічним рисунком добре. У нього було троє дітей, так? Троє, мама, сестра Олена і брат Дмитро. Троє, один за одним. І вони всі пішли по такій художньому напрямку. Так, Олена, наш теж художниця. А Дмитро – брат архітектор. Бачите, яка цікава родина. І оце от момент, коли це наприкінці 20-х років чи в 30-му році вони вирішили емігрувати, так от? Так, ця епопея десь почалася з 29-го. Ну, фактично, я так рахую, що мама стала жити в Україні з 29-го року. З 29-го. Так, оце вони до Одеси, там була одна спроба. Там хотіли, так, але там не вдалося, до Румунії. Потім в Кам'янець-Подільський, там також два кордони. Так, Кам'янець-Подільський на той час був таким містом контрабандистів. Там зібралася вся інтелігенція з царської Росії, всі, хто хотіли втекти. Мама це описує дуже докладно в своїх мемуарах, що там якісь професори там були, знаєте, дуже дивні люди. І є такі припущення, що вони всі хотіли втекти, але не всім вдалося. От. І потім, коли не вдалося, родина переїжджає до Луганська. Вони ховали сліди, бо це було небезпечно. Ну, звичайно. В Кам'янці були люди, які знали про ці спроби, бо це робилося не просто так, через якихось людей таких сумнівних. І треба було сховатися, бо це було небезпечно. Коли вже надія була втрачена на еміграцію, вони різко на схід. На схід. Родина жила в Луганську, а вона... А вона поїхала до Києва, і ми повертаємось вже безпосередньо до самої Тетяни, її сестри. Вони приїжджають до Києва. І Тетяна Нилівна вступає до художнього технікуму. Спочатку вона десь один рік чи навіть менше вчилася в тому училищі, потім була якась реорганізація взагалі всієї художньої освіти. Угу. І вона якимсь чином, їм удвох сестрою вдалося поступити в художній інститут. Вона була в майстерні Федора Кричевського, який знову ж таки, це була його майстерня. Мама була студенткою, вона описує в своїх мемуарах, що я ходила по всі вікна, ніколи дивилася на них таким священним трепетом, ніколи не думала, що мені колись доведеться працювати в тих стінах. Для неї це щось було таке. Вона закінчує художній інститут в 41-му році, якраз перед війною. Перед війною це дуже драматично було. Знаєте, її дипломна ж робота не збереглася. І як майже всі, вони дуже прискорено. Оскільки вже починалася війна, їм дуже прискорено видали дипломи. Я не знаю, як там було з тим захистом, але потім то все залишилось тут в інституті, і дуже мало з тих часів робіт зберіглося. Якимсь дивом щось зберіглося студентських робіт із дипломів, але Тетяни Яблонської диплом не зберігся. Більшість картин були порізані.
на шматки і ними закривали вікна. В художньому інституті тут закривали вікна від авіанападів, так. Щоб не було видно ввечері. Тут була німецька біржа праці. У цьому приміщенні. Так, і навіть є малюнки мамини, які вже, коли вона повернулася з евакуації сюди, в 44-му році, тут повно було, я так припускаю, що повно було, валялися сірі папірці такі, там з одного боку чиста площина, а з іншого це бланк. Вам нужно явиться в такое-то время, там двома мовами, російською і німецькою. Ви должны явиться в такое-то время с вещами, там, если не явитесь, вот такие-то свідчення війни. І, мабуть, що студенти не дуже було добре з матеріалами художніми, не було на чому малювати, то вони робили начерки на тих сірих бланках. У мене декілька і є, збереглося. Рисунків, да. Зроблених саме на таких. Це дуже цікаво. Скажіть, Гаяне, мама поїхала в окупацію, вона вже була вагітна. Вона була вагітна, вона народила доньку в липні 41-го року. Вони страшні декілька цих років, як вони вижили, як вони зберегли ту дитину, ну тут ціла епопея. Знаєте, вона колгоспницею. Вона робила все. В колгоспі там ж, ну, там були самі жінки, і вона робила все, і в той же час все ж таки продовжувала малювати. Ні, та яке Ні. малювання? Та там, аби вижити. Яке малювання? Вона, знаєте, що, чим займалася? Чим? В неї був один щодо малювання. Один єдиний альбомчик, такий, як в школі для малювання. Ну, вона такий зберегла, шиточок, так. Зініця Уга. Знаєте, той альбомчик, який один олівчик у неї був. І вона, ну, трошки така страшна історія, але було, що жінками в те село, де вони жили там на Поволжі, приходили, ну, там ще було одне село евакуйоване з Луганської області. Ага. І місцеві також люди там сільські жили. Приходили похоронки. І жінки замовляли моїй мамі. Вона дуже добре вміла робити малюночки, портрети з фотографій. Це її батько ще навчив. Батько, між іншим, тим способом заробляв гроші, щоб втікти малюнки з фотографій. То його був заробіток. І він дуже добре навчив маму і її сестру робити ці рисуночки з фотографій. І вона інколи збільшувала, їй давали фото вбитого солдата, чоловіка чи сина, жінки давали. І вона збільшувала ці портрети, вона робила їх на чверть того альбомного листочка. І жінки давали їй за це, там, може, десяток яєць, може, там, знаєте, відро картошки, картоплі. Так, просто виживали. Правда, збереглося декілька начерків. Вона малювала свою сестру, видно по тому начерку, яка така сумна обстановка, бо нема світла, там якийсь каганець один. Декілька є начерків, зроблених під час війни, але то був час абсолютно не до мистецтва. Вони вважали. Життя зрозуміло, але все рівно, бачите, отакий мистецький шлях її продовжується, і вона після того, як звільняють Київ, вона повертається до Києва десь у 44-му році. Як тільки Київ звільнився, вони з сестрою отримали запрошення, здається, від матері. І вона одразу, з 44-го вона вже викладала в інституті. І вона тут вже і в Києві, Київ стає її постійним містом житла. Вже все, більше вона нікуди не приїжджала. Ну, тобто, я не беру до уваги там туристичні або якісь по роботі, подорожі. Або, наприклад, от як після війни практика була в Летаві. Так, в Летаві це тоді була Кам'янець-Подільська область, зараз Хмельницька область. От, і в Летаві вона виїжджає, наприклад, в Летаву з своїми студентами для того, щоб вони проходили там художню практику, і ось там зароджується оцей славнозвісний хліб влітку 48-го року. Я розумію, що сама ідея прийшла безпосередньо там, з цією роботою хліб.
І потім вона робить ескізи з цих начерків з натури. А потім, от ви мені розповідали це зі слів вашої мами, да? чи про те, як в Китаї, да, оцю от роботу? Скажіть. Мені колись трапилося в Китаї бути і зустрітися з художниками з китайськими. Ну, я китайською не розумію. У мене була перекладачкою наша колишня студентка, симпатична дівчина. І вона щось починає їм розказувати. Це при мені було. Починає розказувати тим китайцям, що Яблонська, це дочка Яблонської, і раптом один з китайців показує такий жест. Головна героїня картини «Хліб» закачує рукав. Закачує рукав. По тому жесту одразу пізнав персонажа, головного персонажа тої картини. Ну, картина справді була дуже розтиражована. Ну, те, що, наприклад, якби цей «Хліб» написали, ну, не так, да, але написали б ті ж самі французи, так, всі б казали, да, це імпресіонізм. У нас це соцреалізм, розумієте, але з величезними елементами. Це як на, знаєте, на глядача. Я не професіонал, я не мистецтвознавець. Але для мене я знайшов стільки елементів там, оцього настроєвих елементів. Бо картина «Хліб», вона абсолютно настроєва. Картина «Хліб» же ж подавалася, була подана на державну премію. І отримала одразу державну премію. Це сталося у 50-му році. Після того Тетяна Нилівна отримала ще двічі державні премії, ще за дві картини. Які це картини? Картина «Весна», премія була у 52-му році. І картина «Льон», написана отут на цьому мольберті, в цій майстерні, 77-го році, а премія 79-му. От, до речі, тут ви мені показували, тут навіть є деякі деталі в самій цій майстерні, є деякі деталі цієї картини «Льон», снопик льону тут знаходиться в цій майстерні. Він трошки схуд від часу, знаєте. Ну, він був здоровий, такий, да, простий, величезний. Мама, так, писала, привезла його просто з поля, трошки схуд від часу. Ну, бачите, але є, слава Богу. І тут багато меморіальних речей. От, пані Гаяне, це ж мольберт Тетяни Нилівни. Зрозуміло. Тобто, тричі лауреат державної премії. Ну, в багатьох джерелах написано «Сталінської премії», і ми з вами про це говорили. Дійсно, дві перші премії були отримані за часів Сталіна, і це було, так би мовити, ну, як данина того часу. От, але це не має значення, це державна премія. Крім того, Тетяна Нилівна пізніше вже в часи вільної України отримала премію, національну державну премію імені Тараса Григоровича. В 8-му році. Вона дуже була горда. Вона дуже то сприйняла як таку для себе високу оцінку. Знаєте, вона, ну, я свідком була того. А приїхав президент тоді до неї додому? Ні, трошки пізніше. Президент, то вже була інша історія. Це вона отримала звання Героя України. А, і приїхав президент вручати зірку героя? Так, це Кучма був. Ой, сумна історія, комічна. Ну, то, знаєте, я напишу мемуари. Напишете мемуари, тоді ми... Кучма приходить. Як додому приходить, як до мене приходив Кучма. Як міліціонери, знаєте, скільки всі, скрізь сиділи снайпери, там чого тільки не було. Там оці двірники мили наш двір, може, місяць. Я вже їх бачити не могла, тих двірників. А жінки, ми звідки дізналися, я колись виходжу з дому, жінки білять оце під'їзд, хоч він і так не такий був брудний. Я кажу, а що ви туди робите? О, тут до якоїсь баби, кажуть, Кучма приїде. Ой, думаю, боже, що нам робити? Добре, що ми то все пережили. Дуже було так і трагічно, і комічно, візит Кучми до нашого дому. Ні, Бог з ним, але сам момент, бачите, будь-які дії наших можновладців інколи несуть за собою величезну
комічність. Для людей було велике шоу, знаєте, наші да. Всі боби, оті, що придумують, там, ну, так, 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 так. Вони так прилавочні, сіли. Да. І таке було, знаєте, як під'їжджають не одна машина, дві машини, або там три машини, ходять всі. Ой, Боже, а знаєте, я просто бачила, як у нас вдома, там були епізоди навіть страшні, бо я трошки зробила один рух, який не був передбачений, ну так вийшла в іншу кімнату, щоб Кучмі дати запрошення на виставку, бо готувалася виставка. І я одразу побачила жест, як один з охоронців так раз за пістолетом, автоматом, знаєте, мені страшно. О, в нашому домі їх набилося отак повно, знаєте, і вони ж прийшли заздалегідь, так, куди він піде? Ага, сюди піде. Ага, один крок сюди, тоді сюди, тоді сюди. І я трошки, потім, коли він прийшов, я той сценарій трошки порушила, знаєте, а потім я зрозуміла, що то було дуже небезпечно. А у нас підкова там висіла над дверима, кажуть, зняти. Я кажу, слухайте, вона тут 20 років висить, зніміть. Ще одна взагалі смішна була історія. Оці дядьки в люльках, знаєте, що зрізають гілки. Так. Вони, може, місяць були коло наших вікон, на третьому ковалі. У мене, знаєте, я не знаю, чи у мене параноя, вони отак піднімалися на тій люльці. Я підходжу зранку до мами, вже дядько там. Зачиняю вікна, тоді маму везу, вона на інвалідному візочку, везу її в інший бік квартири, а він там уже за мною дивиться. А коли взагалі смішна була ситуація, знаєте, вони піднялися на тій люльці, може вони не знали, що то та сама квартира, куди Кучма йде. І раптом збивають, у нас там такі ящики для квітів. Дядько бере кувалду, вони трошки гнилуваті були, але дуже живописні. Мама їх любила писати. Там фарба вдерлася, вони красиві були. І він бере кувалду і отак збиває ті ящики. Знаєте, я як фурія, я вискочила, кажу, що ви робите? Я Кучмі це розкажу. Сюди Кучма прийде. Вони не знали, що саме сюди буде цей візит. Добре, вони злякалися мене. Знаєте, видно, що я отак наскочила на них. І я ще, причому, що траєкторія руху того президента не була такою, він мав іти інакше. Але то вже, знаєте, переляк був. Жеківські всі були в такому переляку. І ото ящик так і залишився напівзбитий. Знаєте, з нього висипалася земля, а потім ми вже після того всього страхіття ми вже помінили. Ну, цікава історія. Мені дуже цікаво, бо це побутова історія. Мені, як киянину, як нашому Київській фундації культури, чого ми би потребували? А ми потребували би, мабуть, музею Тетяни Нилівни. Нема ж музею Тетяни? Це серйозна справа. Вона потребує спеціальних якихось, знаєте, просто щоб взагалі на рівні менталітету людського, знаєте, це було затребуваним. У нас не Китай. В Китаї це є. Я бачила музей одного художника. Знаєте, правда, декілька музеїв таких є. От музей Труша, музей Манайла. Але це трапляється в тих випадках, коли є матеріальна база, є якийсь будинок особистій власності. Ну, бачите, і музей же Кульчицької є, ну, значить, і Новаківського музей є. Значить, була матеріальна база, було якесь приміщення, яке, знаєте, потім воно перейшло, там якось стало музеєм. Але тут такого нема. Оця майстерня, де ми знаходимося, ця майстерня, вона належить спілці художників. Тут умови виживання досить такі проблематичні, тут не так легко, знаєте. І я прекрасно розумію, що поки я тут є, я тут є. Я можу вам це показати комусь ще, комусь хочу. Ну. А так, я усвідомлюю, що це не та ситуація, щоб, знаєте, про щось таке говорити. Тут поруч була спроба зробити Трухименко, Карпо Дем'янович, коли помер. Я ще свідок була його життя, його роботи. Тут була майстерня, там з того кута. І, знаєте, коли він помер, ну, такі почалися розмови, о, меморіальна майстерня, музей. Але так, не фінансування, ніяких там, нічого. Ви знаєте, навіть, пані Гене, оці роботи, про які ми з вами минулого разу говорили, оці роботи, тут же фактично тільки десь одна робота Тетяни Нилівни. Це її колекція. Колекція, ну, робіт, які вона інколи купували, інколи її дарували, по-різному. Тут роботи її учнів є. От, але ну, це свого роду така певна меморіальна картинна галерея. Пані Гене, от ваша мама з Лети, і були, я, наприклад, знаю, що от одну з картин
на державну премію, а от була вона представлена, а потім буквально була звинувачена Тетяна Нилівна. Ну, в усіх гріхах. У неї взагалі стосунки з тими, хто був при владі від культури, ну, завжди були непрості, знаєте. Вона була дуже помітна, вона була яскрава, її помічали, її там давали якийсь час від часу премії, нагороди. А з іншого боку, вона була надто така всередині вільна людина, вона не вміщувалася в заданий, як кажуть тепер, формат. Вона була, ну, їй цих рамок не вистачало. Вона була надто така, вона ці рамки розсувала. Ну, вона вільна художниця була. Вільна всередини. І інколи вона ризикувала навіть, знаєте, ну, якісь говорили речі надто вільні, таке, що вже не дозволено було говорити. І в творчості також були моменти, що вона, ну, трошки була вільніша, ніж потребував уже її статус, бо вона була статусна, оці сталінські премії, знаєте, все. Так, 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 ми про це поговорили з вами. Мала бути, начебто, може, за її уявою начальників, вже рухатись в якомусь одному руслі, але вона ламала ці стереотипи просто за внутрішньої потреби. До речі, от про її стилі. Вона ж працювала, вона різностильова художниця. І це і соцреалізм, який соціалістичний реалізм, це і імпресіонізм. І в якийсь момент у неї було поворот її творчості, буквально такий вплив декоративного вжиткового мистецтва. І, наприклад, оця ж, ця ж книжечка, про яку ми з вами говорили, ця книжечка, це вже зовсім інший напрямок її творчості. І надзвичайний напрямок, вона тут, до речі, в цей альбом і доповнений роботами цього періоду, які не ввійшли до цієї книжечки. Тобто, ця її різноплановість, ви знаєте, ще один, ну, надзвичайний момент. Вона зуміла втілитися в своїх оцих пошуках різнопланових як художник. Чому? Не всім це вдавалося. От як ви думаєте? От ви, донька, ви ж то її добре знали. Я не знаю. Чому? Вона унікальна була. Унікальна. Чим далі, тим більше розумію, що я її не знала. Ну, коли людина йде на той світ, знаєте, начебто найближча, яку ми знаємо, начебто, знаєте, ну, у мене таке враження, відчуття було, знаєте, коли мама раптом вона пішла на той світ, я думаю, я ж її не знала. Ну, насправді, знаєте, бо, ну, ти знаєш все одно щось, те, що на поверхні, а людина – то таємниця. Внутрішній світ людини. Кожна людина – то загадка. Знаєте, чому вона така була? Вона була особлива, справді. Вона по життю, я от розмірковувала, як вона жила, вона начебто летіла, як ракета. Вона, для неї існувало щось головне. Вона невпинна була. Так, да, щось головне, а решту вона відсувала. У неї такий був вислів напрямок головного удару. Вона дуже чітко знала, що для неї є першочерговим і найважливішим, а решту вона могла трошки, оце можна не робити, і це можна не робити, а оце я зроблю. Я не кажу, що вона не встигала там бути мамою або там зварити борща. Вона то все також встигала. Якимсь чином, знаєте. Ну, все дуже було спрощено. У неї троє було ж дітей. Троє, ну, з великою відстанню. Моя старша сестра на 18 років старша від мене. Це Ольга Отрощенка. Олена, тоді Ольга Отрощенки, а тоді вже я в другому шлюбі. Угу. І я просто про те, що, але вона дуже знала, що є для неї головне. І я так собі думаю, ці роки, коли вона працювала тут, я свідком була того. Правда, вона вже не викладала в інституті ці роки. Але також було багато обов'язків в спілці художників, причому вона до них ставилася неформально, вона для результату працювала, там якісь виставки вони організовували, щось таке інше. І вона все встигала, і суспільну діяльність, і бути мамою, і бути художником головне. Вона завжди знаходила якийсь час бути тут і працювати. От цей автопортрет Тетяни Нилівни якого часу? 95-й. Добре, пані Гене. Я ще раз дякую вам, що ви нас сюди пустили до вас. У нас просто розмова була.